38-й Ukrainian Fashion Week залишив багато відгуків і вражень у відвідувачів та зіркових гостей. Нещодавно команда програми Lounge News завітала на презентацію нової колекції українського дизайнера Анастасії Іванової. Подробиці у сюжеті. Эйфория модников продолжается, несмотря на то, что 38-й Ukrainian Fashion Week подходит к своему завершению. Сегодня я и команда Lounge News на показе новой коллекции украинского дизайнера Анастасии Ивановой. У своїй новій колекції Анастасія Іванова традиційно зробила акцент на сукнях, підкреслюючи жіночу красу витонченими деталями. Дизайнер представила елегантні коктейльні вбрання довжини максі і не менш стильні повсякденні міді-сукні. Особливе місце в колекції зайняли хвилясті довгі спідниці зі щільного шифону. Показ відкривала Міс Україна 2015 Христина Столока. Королева суконь, як називають Анастасію, зізнається, що свій одяг вона робить для успішних, при цьому витончених і ніжних дівчат. Самая большая, наверное, награда, когда я вижу просто на улице случайно проходящую девушку в своем платье. Вот это пик того удовлетворения и понимания, что вот ради чего, что это нужно людям, людям нравится, они носят с удовольствием в повседневной жизни на мероприятия. Вот это есть для меня источником дальнейшего вдохновения. И хочется творить дальше лучше и лучше. Анастасія ділиться, що своїм одягом вона хоче розкрити в дівчатах природну ніжність і внутрішню силу, тому навіть до вибору кольорової гами ставиться по-філософськи. Дизайнер ретельно вивчає психологію і вплив кожного відтінку на настрій і життя людини. Основні кольори колекції – благодійний білий, насичений червоний, глибокий чорний. Життя нон-стоп, колекція за колекцією, стільки подій. І дійсно, в цей показ вложено останні півгода життя моєї команди. Ми дуже тщательно готувалися. І найцікавіше, це все ради ось цих 10 минут. Першими оцінити нову колекцію бренду Анастасії Іванова змогли представники фешн-ринку Америки. У лютому в Нью-Йорку під час проведення New York Fashion Week на перетині 5-го авеню та 37-ї вулиці відкрився шоурум українського дизайнера. В Нью-Йорку ми презентували цю колекцію в рамках шоуруму. Це був професіональний показ, де були байери, блогери. Це, скажімо, таке було комерційне мероприятие, де вони просто відслежували, смотрели, вибирали колекцію далі для продаж. Гостями показу стали інсайдери українського фешн ринку, експерти, критики, головні редактори видань та модні глядачі. Підтримати Анастасію з командою прийшли також постійні клієнти та друзі дизайнера. Я взагалі Настю Іванову дуже люблю, як жінку, яка створює дуже жінські образи. В ній, якщо ви знаєте, в її колекціях нет ні одних брюк, нічого такого, все плаття. Тобто, а зараз на носу весна. Хоть у нас и снег еще немножко там за окном, но очень хочется теплоты, очень хочется ярких цветов, нежных, вот этого цветения, особенно в душе и, собственно, на теле тоже. Я бы половину коллекции смело и в своих концертных образах использовала, и в повседневной жизни, потому что она носибельная, она красивая и потрясающая ткань. В общем, по мне видно, что я поклонник Насти, потому что я ношу Настю Иванову. Вот. Я желаю ей, конечно же, огромных успехов, и чтобы вот ее философия, платье распространялось все больше и больше, чтобы наши украинские девушки становились еще красивее с помощью Насти. Для нової колекції, як і для одягу всіх попередніх сезонів, дизайнер підбирала тканини на провідних європейських виставках, виключно французьких та італійських виробників. Модельєр любить працювати з шифоном, в тому числі з тканинами, які включають натуральні волокна шерсті. Анастасія впевнена, красиве плаття прикрашає жінку, але не менш важливим є те, що знаходиться всередині сукні. Те, що вона носить ближче до тіла, адже виворіт – душа виробу. Я взагалі дожидаю, звісно, нових інтересних платьів. Судя по тому платью, в котором пришла Оля Сумская сегодня, то чувствую, пополню гардероб еще и не одним. Я вже багато років товаришую і підтримую Анастасію. Тому оце відчуття весни і літа, легкості, натхнення, воно в нашій душі. І Анастасія, от як
ніхто інший відчуває оці перші прояви. Без уваги не залишився і класичний монохром – візитка бренду. Колекція розділена на три блоки, де комбінації одного кольорового напрямку об'єднані єдиною концепцією, плавно перетікають в іншу. Моя душа радіє за те, що наша українська культура розвивається і завдяки нашим дизайнерам. Тому що зараз тяжкий час, але в нас є вибір. Ми жінки, ми дуже любимо гарно одягатися. І наші талановиті дизайнери жінки, які роблять ці колекції неймовірні, вони дають нам таку змогу. Рома Сімикін, Іван Макієвський, Lounge News.